Урочисте відкриття міжнародного фестивалю українського фольклору «Берегиня» проходить в історичний для України час. Час свого повернення та інтеграції у світовий економічний простір. Власне, замок Любарта у Луцьку, будучи важливим осередком литовсько-руської держави, зберігає події та факти, коли Україна справді була стратегічно важливою країною для Європи. Отож, для учасників та гостей фестивалю історична картинка у виконанні артистів Волинського, академічного, обласного, українського, музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка «Великий з'їзд монархів та правителів Європи у замку Любарта». Thank you.